цього боку відновленого мосту у станиці Луганській чекають на президента України Володимира Зеленського, який і має відкрити цей міст. Там знаходяться представники кількох десятків українських та міжнародних медіа. А от з іншого боку – російські та луганські ЗМІ. І Владислав Дейнего, міністр іноземних справ так званої Луганської Народної Республіки. Здається, так близько посадовці України та невизнаної республіки ще не були ніколи. Цей міст, мені здається, що це дуже знакова місія, яка показує, що ми дійсно не просто хочемо, ми дійсно щось робимо. Ми підійшли, побачили зайві флаги, вони ніяк, ці прапори, вони ніякого відношення до України не мають. Я думаю, що ми з найближчим часом, це буде наше ще одне завдання, щоб все ж таки це прибрати і побудувати нову нормальну сучасну дорогу такої ж якості, як Маріуполь-Запоріжжя. Тут ті ж приблизно 130 кілометрів, ті 130 кілометрів ми побудували за 3 місяці. Два питання. Давайте. За зиму зроблю документи і можна дорогу зробити трошки краще, ніж Маріуполь-Запоріжжя. Да ви що? Ну подивимось. А це станична луганська школа. Тут президент спочатку зустрівся з мешканцями міста Золоте, які через війну втратили житло. Він пообіцяв, що за 3 місяці вони отримують нові відремонтовані квартири. Після цього президент подарував м'ячі учням станично-луганської школи, а також пообіцяв, що вже до 1 червня цей спортивний зал буде виглядати по-європейськи. Представители тех семей, которые потеряли жилье в результате конфликта, не только жилье, абсолютно все имущество, транспортные средства, личные вещи, абсолютно все. Нормальный качество ремонта первой квартиры через 3 месяца вы же получите. Устраивает? Мы договорились с главой администрации, нужно было найти помещение, он его нашел, квартиры будут через 3 месяца. Глава областной державной администрации, для него тоже сюрприз, скажет вам, когда этот спортзал будет выглядеть как справжний европейский спортзал. Итак, значит, за 7 я сделаю документы, и работы тут, по-моему, месяца на 3.